гарні фінансові новини для тих, хто хоче приймати участь в курсі з вирощення огірка. Нагадаю, що зараз у нас йде набір на курс вирощення огірка. Набір буде до 15 грудня, і 15 грудня ми починаємо навчання. Ранній огірок, опалювання і без опалювання будуть підіймати всі теми. Про це відео вже було. Які економічно гарні новини? Перше, для тих, хто приймав участь у нас в курсі вирощення помідору або там якісь там ще інші, там у нас була цибуля, давай для вас знижка буде на курс вирощення огірка, там майже до 10%. Також разом з магазином, інтернет-магазином, ми організували теж для вас знижку по спеціальному промокоду. Хто буде в цій групі курс вирощення огірка, ви отримаєте промокод і впродовж місяця ви можете скористатись. Там буде знижка теж 10%. Тобто, наприклад, якщо ви там закупились в магазині там на 20-30 тисяч гривень, це там 2-3 тисячі гривень знижка на будь-що, будь-яка там хімія, будь-яка біологія, насіння, плівка, добриво, капля, ну все, що зв'язано з сільським господарством, не тільки з огірком, а все, що пов'язано. Тому для вас, хто приймає участь, або тільки вирішує, у вас є ще час, ви можете записатись і непогано зекономити. Якщо, там, наприклад, ви закуповуєте на 100 тисяч гривень на вирощування, то ви 100% відбиваєте курс навчання і маєте гарний заробіток.